Після того, як в місті пройшли дощі, снігопади, опади почалися у квартирах. У людей потекли стелі. Для мешканців останніх поверхів це історія з бородою. Так відбувається кожної весни та осені вже багато років. Замість якісного ремонту у квартирах – сирість та пліснява. ЖРЕО допомагає людям в основному відписками. Один з прикладів – далі. Мешканці Грушевського, 70, де стеля тече вже 15 років, не знайшли правди у комунальників і звернулись до Центру правової допомоги. Ось що кажуть люди. Ми вже деякі не билися, не знали, що робити. В ЖЕКи ходили, вона сильно тече, в квартирах кровля. В общем, цвіте кругом грибок, стіни мокрі. Ну, в общем, до ЖЕКу ми ходили, нам пообіщали. А потім сказали, грошей немає, і все, капітального ремонту вам не буде. Ходили ми до і мерії, і до депутатів, і центральний ЖЕК. В общем, центральний ЖЕК сказав, що ми документи всі передали на мерію, а в мерії сказали, що тих документів ніяких немає. Ну і що? Треба щось робити, тому ми звернулися до от Тетяни Івановни, тут вона нам допомагає складати якісь документи, підказує, що треба робити, які дії далі робити. Ну і зараз ось зараз повеземо документи опять до ЖЕК в очередний раз. Хочемо добитися. Тому що неможливо жити у наших квартирах. Просто ми ходимо по воді і нюхаємо цю цвіль. Я не можу зробити собі ремонт, тому що мене сестра зробила ремонт, і все в неї все подвалювали, все поцвіло, і все. Ну, той з гроші викинуті даром. А я собі, відколи купила, я не можу зробити ремонт, тому що тече. Двері розбухли. Як не в одному місці, то в другому. В квартиру неможливо зайти. Двері розбухли так, що вони навіть у двірки не залазять. Спали місяць відкритими дверями. Тобто, якщо б нас тампора не було, ми взагалі б на вулиці спали. Можна було заходить, куди хочеш, все забрати. Я не знаю, в мене ребенок маленький. Комісію визивали, прийшла одна мастер ЖЕКа, без записі, без нічого. Через місяць прийшла, коли все підсохло, а не тоді, коли бігло. Вона подивилася візуально, та це у вас вікна євро ви поставили, і у вас поцвіло усе. Оце таки була відповідь. А то, що вже годами в нас тече і капає з усіх стін, це по барабану називається. Там просто скоро криша впаде. Ми дивилися. Тих етаж, там взагалі набухло так, що криша скоро впаде на нашу квартиру. Все зруйновано. Вже... До санстанції пішли, щоб вони нам все скребли, ці грибки, зробили аналізи. Тому що ми сильно боліємо, в останні оце года просто невозможно жити. Боліємо ми і наші діти. Ми скільки грошей тратимо на ці лікарства, що за ці гроші можна було б вже, звісно, кришу зробити. Ну а за квартиру ми платимо, тому думаємо, що ЖЕК должен сам це зробити. Ну а раз не хоче, по-хорошому будемо трошки похужому, будемо обращатися далі. В рамках закону, да, будемо просити допомоги у адвокатів, вони нам підказують, що робити далі, які дії. Зараз одні заяви, потім інші заяви, ждемо відповіді, а потім будемо, можливо, і до суду звертатися, а що робити? То як жовтоводцям вирішити нарешті наболілу проблему? Далі свої рекомендації надає юрист. Що робити в тому випадку, якщо вас затопило через аварійний стан покрівлі вашого будинку? Перш за все, треба звернутися до обслуговуючі компанії, зокрема, в більшості випадків це комунальне підприємство виробниче житлово-ремонтне експлуатаційне об'єднання, з листом, в якому запросити представників КП ЖРЕО провести обстеження вашого житла на предмет фіксації виявленого затоплення. І ваші представники комунального підприємства повинні відреагувати, з'явитися до вас і у вашій присутності скласти відповідний акт обстеження житла, в якому повинні бути зафіксувати безпосередньо, де проводиться обстеження, номер квартири, номер будинку, розташування відносно поверху, який це, 8-й, чи 9-й, чи 10-й, тому що на перелічених поверхах трапляються саме випадки затоплення. І потім уже по результатам цього акту обстеження розуміти, що саме пошкоджено у вашому житлі і які негативні наслідки мало це затоплення через аварійний стан покрівлі будинку. Потім з цим актом обстеження, по результатам акту обстеження, вам треба звернутися до, знову ж таки, до КП ЖРЕО з тим, щоб
вам здійснили ремонт вашого житла, чи то покрівлі будинку. Тому що якщо дійсно виявлено, що затоплення квартири відбулося внаслідок відсутності ремонту покрівлі будинку, то тоді ж, звичайно, із вимогою про здійснення цього ремонту, цієї покрівлі, треба звертатися до підприємства, яке надає ці послуги, з яким у мешканців встановлені договірні правовідносини. Потім, якщо КП ЖРЕО, наприклад, не реагує на ваші листи-звернення про необхідність вчинити, здійснити капітальний ремонт чи поточний ремонт, в залежності від ситуації, вам треба готуватися до того, що треба подавати буде, знову ж таки, до підприємства, яке надає послуги з обслуговування будинку, вимогу про зобов'язання вчинити певні дії. Всі вимоги буде відображатися якраз вся ситуація, реальна ситуація, яка склалася в вашому помешканні, це і затоплення, і що саме пошкоджено, і до яких негативних наслідків це призводить. І потім вже чекати результат на цю вимогу. Якщо обслуговуюча компанія не прийме ніяких заходів, не здійснить ні поточний, ні капітальний ремонт, тоді залишається тільки відстоювати свої права, відновлювати, захищати свої права у судовому порядку. Для чого, знову ж таки, звертатися з позовом про зобов'язання вчинити певні дії до компанії, яка обслуговує ваш будинок і прибудинкову територію.